Життя не чекає, поки ти прокинешся. Дні проходять, хоч ти готовий чи ні. Роки змінюються, навіть якщо ти залишаєшся тим самим. І в якийсь момент ти ловиш себе на думці, що час рухається вперед, а ти стоїш. Ти це знаєш. Є внутрішній голос, який не дає спокою. Голос нездійснених обіцянок, нереалізованого потенціалу, сили, яку ти давно не використовував. Він не кричить, він лише нагадує, ти створений для більшого, ніж те, як ти живеш зараз. І найбільша втома у твоєму житті не від роботи. Вона від того, що ти живеш нижче свого рівня, що кожен день або робить тебе сильнішим, або забирає ще одну можливість. Стоїки знали. Людина завжди знає свій правильний крок. Вона просто рідко наважується зробити його сьогодні. Тому слухай уважно. Кожне слово цього відео – це виклик твоїм слабкостям. Кожен урок – це точка, у якій ти вирішуєш, ким будеш жити далі. Перед тим, як ми почнемо, зроби одне. Якщо ти хочеш ставати сильнішим щодня, натисни підписку, постав вподобайку і напиши коментар, щоб алгоритм бачив, що ти тут не випадково. Так ти допоможеш цьому каналу рости і допоможеш собі тримати фокус на власній дисципліні. Готовий? Тоді слухай. Сьогодні починається нова версія тебе. Урок 1. Дні, коли нічого не відбувається, створюють твою основу. Є дні, у яких немає ані перемог, ані прогресу, ані відчуття руху. Дні, коли ти працюєш, а життя стоїть на місці. Це найважчі дні. Не тому, що вони болючі, а тому, що вони тихі. У тиші найважче не почути інших. У тиші найважче почути себе. Більшість людей вміє працювати, коли є швидкий результат. Коли видно зростання цифр, похвалу, відгуки, реакцію. Але саме порожні дні відсікають випадкових. Бо тут немає нічого, що підтримає тебе ззовні. Тут є тільки ти і твоє рішення не зійти з дороги. Стоїки вчили, справжня сила не там, де очевидний прогрес, а там, де він прихований. Ти можеш робити правильні дії тижнями, і здаватиметься, що все марно. Але це ілюзія. Будь-який розвиток починається з невидимих процесів. Подивись на будівлю. Ти бачиш поверхи, скло, бетон, форму. Але 60% роботи під землею. Фундамент, арматура, технічна чорнота, яку ніхто не бачить. У людини те саме. Поки ніхто не бачить змін, усередині відбувається підготовка до стрибка. Ти можеш думати, що стоїш на місці. Але ти не стоїш. Ти зміцнюєшся, загартовуєш витривалість, навчаєш мозок послідовності, формуєш дисциплінований м'яз, який і є твоєю силою. Успіх – це наслідок багатьох днів, у які ти не отримав нічого. Жодної винагороди, жодної похвали, жодної зміни. І більшість саме в ці дні здається. Не через втому, не через біль, не через труднощі, а через брак сенсу. Людина думає, якщо я не бачу прогресу, значить його немає. Це неправда. Мозок хоче доказів, щоб не боятися. Але характер росте саме тоді, коли доказів немає. Коли треба йти всліпу, коли є тільки довіра до процесу. Подумай про воду, що кипить. Майже весь час – нічого. Але на молекулярному рівні все змінюється щосекунди. І лише у фінальну мить хаос перетворюється на результат. Так і з тобою. Ти можеш не бачити змін тижнями, але одного дня ти прокинешся і зрозумієш, що став іншою людиною. Став сильнішим, став витривалішим, став спокійнішим, став зібранішим. Це не народжується в моменти тріумфу. Це народжується у моменти, коли ніхто не бачить твоєї роботи. Стоїк не рахує дні за результатом, він рахує дні за виконанням обов'язку. Бо знає, якщо дотримуватися шляху, результат стане неминучим. І тому головне питання звучить так. Чи зможеш ти залишатися вірним процесу тоді, коли здається, що він не працює? Якщо так, саме в ці дні ти формуєш фундамент,
який витримає все. Фундамент, на якому стоятимуть усі твої майбутні перемоги. Урок 2. Твоя зона комфорту – це красива пастка. Є місце, в яке ти повертаєшся автоматично, місце, де все знайоме, ті самі думки, ті самі дії, той самий ритм. Там безпечно, передбачувано, не боляче. Це й є зона комфорту, але її природа зовсім не така невинна, як здається. Вона не захищає тебе від страждання, вона захищає тебе від розвитку. Вона ховає не загрози. Вона ховає твої можливості. Комфорт не зупиняє тебе різко. Він не кричить «Стій, не йди». Він діє набагато тонше. Він робить твоє життя достатньо терпимим, щоб ти не рухався, але недостатньо хорошим, щоб ти був щасливим. Комфорт – це тепла кімната, в якій ти замерзаєш повільно, навіть цього не помічаючи. Стоїцизм не бореться з комфортом, як з ворогом. Стоїцизм бореться з тим, що комфорт робить з твоєю душею. Він розмиває гостроту думки, знижує вимоги до себе, навчає шукати легке замість правильного. Найнебезпечніше в комфорті – те, що він видає стагнацію за стабільність. Подумай про останній раз, коли ти свідомо виходив за межі свого звичного. Не випадково, не через обставини, а з власної волі. Коли востаннє ти дозволив собі зробити щось, від чого прискорюється серце. Коли востаннє ти робив щось таке, що ставило під сумнів твої старі переконання про себе. Комфорт не дає тобі цих шансів. Він привчає жити в режимі збереження, не ризикувати, не говорити зайвого, не починати нового. Комфорт робить так, що думка «я не готовий» звучить переконливіше, ніж думка «я можу спробувати». Стоїки часто практикували добровільні труднощі. Не тому, що любили страждання, а тому, що розуміли, якщо ти не тренуєшся виходити за межу сам, життя зробить це за тебе. І зробить набагато жорсткіше. Сенека писав про це прямо. У часи спокою потрібно готувати дух до ударів, бо невправний розум ламається швидше. Вихід з комфорту не виглядає героїчно. Часто це навіть не щось велике. Це перший крок у невідоме, маленький, але справжній. Наприклад, подзвонити туди, куди давно відкладаєш, сісти за проект, якого боїшся, бо він може не вийти. Піти на тренування, коли твій мозок шукає 100 причин не йти. Відмовитись від вечірньої рутини, яка розчиняє твою силу. Перші хвилини за межею завжди незручні. Руки ніяковіють, голос тремтить, мозок смалить виправданнями. Повернись, почекай, не сьогодні. Це не твоя слабкість, це твоя стара версія бореться за виживання. Вона не хоче вмирати. Але якщо ти витримуєш цей момент, стається дивне. Те, що здавалось страшним, стає терпимим. Те, що було незручним, стає звичним. Те, що лякало, вже не лякає. Ось як росте людина. Не в комфорті, а в зіткненні з тим, чого вона уникає. Справжнє покарання комфорту не в тому, що він робить твоє життя спокійним. Справжнє покарання – у втрачений час, у втрачені можливості, у роки, які згорають тихо, без крику, без трагедії, без події. Ти просто якось прокидаєшся і розумієш, що міг би бути іншим, але так і не став. Запитай себе чесно, через 5 років, що тебе буде більше боліти – те, що ти ризикнув, чи те, що ти залишився там, де було зручно? Комфорт – це пастка без замка. Двері завжди відкриті. Проблема тільки в тому, що виходити з неї треба самому. Урок 3. Ранок вирішує, ким ти будеш проживати свій день. Усе твоє життя – це безліч днів, а кожний день починається однаково – моментом пробудження. Саме в ці перші хвилини відбувається те, що більшість людей навіть не помічає – невидимий внутрішній бій. І цей бій вирішує не тільки, як пройде день. Він визначає, ким ти стаєш у довгостроковій перспективі. Прокидання – це не просто дія. Це тест на самовладнання. Тест, який ти складаєш щодня. І що цікаво, майже ніхто не програє через втому чи біль.
Люди програють через думку, яка звучить занадто приємно, занадто логічно. Ще 5 хвилин. У цих 5 хвилинах похована велика частина нереалізованого потенціалу. Марк Аврелій писав собі «Уставай, бо ти створений для праці людини». І він писав це не для мотивації, а для нагадування. Імператор теж відчував лінь, холод, роздратування. Але він знав, що вміння піднятися, не торгуючись, це перша перемога дня, від якої залежить усе інше. Подумай, як виглядає типовий ранок середньостатистичної людини. Будильник дзвонить, лежання, прокручування стрічки, тягучий старт, коли тіло вже прокинулося, а мозок ще шукає собі причини нічого не робити. Весь день після цього проходить у такому ж стилі – повільному, випадковому, безфокусному. Початок задає тон, і тон формується у перші хвилини після відкриття очей. Стоїк діє інакше. Він не покладається на настрій. Він не перевіряє, хочеться йому сьогодні чи ні. Він не чекає, доки м'язи стануть легшими, а думки світлішими. Він розуміє, якщо він не виграє ранок, день виграє його. Якщо він не задасть правила, їх задасть хаос. Ранок – це двері, через які або заходить порядок, або заходить безлад. Людина, яка прокидається і робить перше, що обіцяла собі, це людина, яка будує силу. Бо сила не народжується в тренажерці чи на тлі гучних досягнень. Сила народжується там, де ти робиш дію всупереч власному бажанню уникнути її. Твої перші хвилини визначають, хто ти. Ти господар чи підлеглий. Ти ведеш день чи день веде тебе. Ти дієш чи виправдовуєшся. Подумай, скільки разів ти пропускав важливі справи не тому, що не міг, а тому, що день одразу почався у режимі виживання. Коли ти прокидаєшся неправильно, ти віддаєш ініціативу всьому випадковому – повідомленням, новинам, емоціям, чужим проблемам. Це перетворює твій день на реакцію, а не на створення. Правильний ранок не означає складний, це означає керований. Можливо, ти не любиш вставати рано, не потрібно робити з себе спартанця, але є одна річ, яку тобі точно треба взяти собі як правило. Першою дією дня має бути дія, яка робить тебе сильнішим. Не обов'язково гігантська, коротка зарядка, холодна вода, читання 10 хвилин, планування дня, робота над важливою справою хоча б 20 хвилин. Неважливо, що саме, важливо, що це робиш ти, а не воно само. Психологічно ця мікроперемога створює ефект доміно. Ти зробив одне важке рішення, наступні стають легшими. Ти почав день з фокусом, і фокус тримається. Ти проявив силу, і мозок запам'ятав – ми більше не слабкі. Стоїчна практика ранку – це не романтика. Це тренування волі. Маленькі, непомітні тренування, без яких не буде великих перемог. Запам'ятай, день починається не тоді, коли ти прокинувся. День починається тоді, коли ти встаєш. І кожного разу, коли ти робиш це рішуче, ти кладеш цеглину у фундамент тієї версії себе, яка живе не реакціями, а вибором, не випадковістю, а напрямком. Ранок – це твоя щоденна битва. І тільки ти вирішуєш, на чию користь вона закінчиться. Урок 4. Ніхто не прийде рятувати. І це твоя найбільша сила. Є мить, яка приходить у життя кожної людини, що вирішила щось змінити. Мить, яка спершу звучить жорстко, навіть боляче. Ніхто не прийде. Ніхто не витягне тебе з ями, не змусить почати, не забере відповідальність із твоїх плечей. І ця правда завжди спочатку здається несправедливою. Бо ти дивишся навколо і бачиш людей, яким, як здається, пощастило. Комусь допомогли батьки, комусь порадила правильна людина, комусь відкрили двері, в які ти бився роками, і в тебе всередині народжується тихе бурчання. Чому не мені? Чому я маю сам? Це природна реакція. Але стоїцизм пропонує тобі інший погляд. Той, який перевертає твою внутрішню географію сили.
Бо коли ти перестаєш чекати на чиюсь руку допомоги, ти знаходиш власні. Поки ти чекаєш Спасителя, ти не рухаєшся. Поки ти шукаєш ідеальні обставини, ти стоїш на місці. Поки ти переконуєш себе, що комусь має бути небайдуже, ти сам до себе байдужий. Сторона «я не сам впораюся» здається комфортною. Вона дає тобі виправдання. Я б міг, але мене не підтримали. Я б зробив, якби були ресурси. Я б почав, якби були умови. Такі думки знімають біль відповідальності, але знімають і твою силу. Епіктет говорив: «Життя в твоїх руках рівно настільки, наскільки ти приймаєш відповідальність за власні дії». Переклад для сучасної реальності. Поки ти шукаєш зовнішнього рятівника, ти віддаєш своє життя чужим рукам. Справжній злам відбувається, коли ти визнаєш, ніхто не повинен тебе рятувати, і ніхто не зобов'язаний робити твоє життя легшим. Ця думка спершу лякає, але потім стається те, про що мало говорять – приходить свобода. Коли ти більше не очікуєш допомоги, ти перестаєш страждати від того, що її не отримуєш. Коли ти приймаєш, що успіх залежить тільки від тебе, ти перестаєш злитися на людей, які тобі нічого не винні. Коли ти перестаєш чекати, ти починаєш діяти. Подивись чесно на своє життя. Всі твої справжні прориви, ті, що змінили тебе, сталися не тому, що хтось прийшов і дав тобі шанс. Вони сталися тому, що ти взяв те, що було, і зробив крок. Бридкий, невпевнений, смішний іноді, але твій. Люди часто плутають два поняття – самотність і самостійність. Самотність – це коли тобі нікого поруч не вистачає. Самостійність – це коли ти розумієш, що тобі нікого не треба, щоб рухатися вперед. Стоїцизм і вчить саме цьому – внутрішній автономії. Не бути закритим від світу, не відкидати допомогу, коли вона є, але не будувати життя на очікуванні, що хтось інший відповідатиме за твою долю. Правда така. Ніхто не зробить замість тебе ті тренування, які формують твою силу. Ніхто не напише замість тебе твою історію. Ніхто не проживе замість тебе той дискомфорт, який перетворює тебе на іншу людину. Чим раніше ти приймеш цю істину, тим раніше відчуєш внутрішню опору. Коли ти перестаєш чекати допомоги, ти перестаєш бути вразливим. Коли перестаєш чекати полегшення, ти стаєш витривалішим. Коли перестаєш чекати ідеальних умов, ти створюєш свої. Подивись вперед. Світ нічого не винен тобі. Люди нічого не винні тобі. Але й ти нікому нічого не винен, окрім себе, бути тим, ким можеш стати. І в цьому балансі твоя найбільша свобода. Бо коли ти перестаєш чекати рятівника, ти стаєш ним сам, і тоді ніхто більше не може забрати в тебе твоє життя. Урок 5. Біль – це доказ зростання, а не сигнал зупинитися. Людина хоче змін, але не хоче ціни. Хоче сили, але не хоче навантаження. Хоче нового життя, але не хоче нової версії себе, яка це життя здатна тримати. Тому біль здається ворогом, хоча насправді він єдиний чесний індикатор, що ти рухаєшся туди, куди треба. Будь-яка трансформація починається там, де тобі незручно. Там, де мозок просить зупинитися. Там, де тіло хоче повернутися у звичні умови. Там, де стара версія тебе відчайдушно бореться за виживання. Стоїки добре це розуміли. Вони навмисно шукали дискомфорт не заради страждання, а заради контролю. Бо хто не керує болем, тим болем керує життя. Подумай твердо. Кожного разу, коли ти піднімався хоч на один рівень вище, це відбувалося через внутрішній тиск. Не через натхнення, не через ідеальні обставини, а через момент, коли доводилося ламати свої старі межі. Це завжди боляче. Але саме в ці моменти ти формувався. Біль має два обличчя. Перше – руйнівне. Коли ти йдеш проти себе, спалюєш ресурси або живеш у хаосі. Другий – конструктивний.
Коли ти просуваєшся туди, де ще не був, і мозок б'є тривогу, бо це нова територія. Ти повинен навчитися розрізняти ці два типи. Руйнівний біль виснажує, конструктивний розширює твою здатність витримувати навантаження. Коли ти тренуєш м'яз, ти рвеш волокна. Коли тренуєш характер, ти рвеш старі звички, реакції, переконання. І так само, як тіло відновлюється сильнішим, так само і твоя психіка стає іншою. Ти ніколи не зустрінеш сильну людину, яка прийшла до сили через комфорт. Ніколи. Бо комфорт – це повторення. Біль – це еволюція. Згадай свої реальні прориви. Момент, коли ти відстояв себе там, де раніше мовчав. Момент, коли ти продовжив працювати, хоч було важко. Момент, коли ти сказав «досить» своїй слабкості. Момент, коли ти повернув контроль над життям. У кожному з них був дискомфорт. Але вони змінили тебе назавжди. Тепер подивись у протилежний бік. Чому люди застрягають? Бо кожного разу, коли стає боляче, вони зупиняються і пропускають ті етапи, де мала формуватися їхня сила. Стоїки говорили, труднощі тренують розум, як навантаження тренує м'яз. Це не мотиватор, це біологія. Людина стає більшою тільки тоді, коли проходить крізь те, що здається непідйомним. Поки не боляче, ти не ростеш. Ти просто повторюєш те, що вже вмієш. Подивись чесно, біль, який ти зараз відчуваєш, руйнує тебе? Чи навпаки, формує в тобі того, ким ти хочеш стати? Якщо він формує, це не ворог. Це інструмент. Це сигнал, що ти точно не стоїш на місці. Біль тимчасовий, а зміни, які він робить у тобі, постійні. Тому, не тікаючи від болю, ти не тікаєш від себе майбутнього. Ти проходиш через те, що потрібно пройти, щоб мати життя, яке хочеш. Біль – це підтвердження, що ти не йдеш по колу. Ти рухаєшся вперед. Урок 6. Твої щоденні дії формують ту людину, якою ти станеш. Щодня ти прокидаєшся і починаєш голосувати. Не на виборчій дільниці, у власній свідомості. Кожна дія, навіть найменша, це голос за одну з двох версій тебе. Ту, яка хоче рости, або ту, яка хоче залишитися там, де зручно. Люди звикли думати, що життя визначають великі рішення. Зміна роботи, новий проект, важливий крок у стосунках. Але великі рішення – лише вершина. Під ними завжди лежать сотні маленьких виборів, які робилися щодня. Саме вони й формують твою траєкторію. Стоїцизм дивиться на повсякденність, як на поле тренувань. Не романтичне, не натхненне, а практичне. Ти не можеш стати зібраним, дисциплінованим чи спокійним завдяки одному ривку. Ти стаєш таким через багато маленьких дій, які постійно повторюєш. Подумай просто, коли ти відкладаєш важливу справу, це не дрібниця. Це голос за слабкість. Коли ти шукаєш в телефоні втечу від реальності, теж голос. Пропустив тренування – голос. Зірвався на людину – голос. Живеш на автопілоті – голос за ту версію себе, яка не готова до того життя, яке хоче. Цей процес тихий, але точний. Ніхто може не знати, що ти сьогодні зробив або не зробив. Але мозок все запам'ятовує. З кожним вибором він формує шаблон поведінки, який завтра буде сильнішим, ніж сьогодні. Хочеш інше життя? Почни з іншої дії. Не з плану, не з мрії, не з натхнення, а з дії, конкретної, чіткої, зробленої саме сьогодні. Людина, яка хоче сильний характер, але щодня обирає легкі рішення, нагадує того, хто хоче сильні м'язи, але піднімає тільки повітря. Суть у тому, що характер – це м'яз. Він росте тільки тоді, коли ти обираєш складне там, де хочеться обрати просте. Аристотель говорив, ми – це те, що робимо повторно. Стоїки казали те саме іншими словами. Твоя сутність формується не в мріях, а у звичках. Запитай себе прямо зараз. Сьогоднішній день – це голос за ту людину, якою ти хочеш стати. Чи за ту, від якої хочеш втекти? Сильна людина – це не герой,
який робить щось величне. Це та, яка постійно робить прості речі, які інші ігнорують. Трохи дисципліни там, де інші лінуються, трохи контролю там, де інші вибухають, трохи фокусу там, де інші губляться в шумі. Не потрібно вигравати кожен день, але потрібно вигравати більшість. Якщо ти виграєш 60-70% своїх щоденних рішень, твоя траєкторія вже змінюється. Якщо 80% ти стаєш іншою людиною. Звичка працює просто. Раз – це зусилля, 10 разів – це система, 100 разів – це твоє «я». Ти будуєш не майбутнє, ти будуєш звички, які створять це майбутнє. І поки ти щодня робиш навіть найменший крок у правильний бік, ти перемагаєш. Суть проста. Твоя сила не в тому, що ти робиш іноді, а в тому, що ти робиш постійно. Урок 7. У кожної людини всередині є тихий, впертий голос. Він не перекрикує інших, не вимагає уваги і ніколи не нав'язується. Це голос, який знає правду про тебе. Він знає, що ти можеш більше, ніж показуєш. Знає, що ти давно відкладаєш. Знає, куди тобі потрібно рухатися. Проблема лише в тому, що почути цей голос у нашому житті майже неможливо, бо ти живеш у постійному шумі. Шум – це не просто звуки. Шум – це потік чужих думок, інформації, порад, чужих страхів і чужих очікувань. Шум створює ілюзію руху. Ти щось читаєш, дивишся, переглядаєш, аналізуєш, але насправді стоїш на місці. Бо ти не дієш, ти споживаєш. Більшість людей не втрачають мотивацію, вони втрачають себе у надлишку інформації. Ти не знаєш, що робити, не тому, що тобі бракує знань, а тому, що ти забув слухати те, що вже маєш усередині. Стоїки це розуміли ще 2000 років тому. Сенека писав: «Людина, яка намагається йти в усі сторони, нікуди не доходить». Сучасною мовою. Якщо ти весь час поглинаєш чужі голоси, ти перестаєш чути власний напрям. Подумай твердо, скільки рішень ти відклав не через страх, а через шум. Ти починаєш діяти і одразу читаєш думку іншого. Плануєш зміну, бачиш чужий приклад і вже сумніваєшся. Хочеш стартувати, але передумаєш після 5 хвилин стрічки. Це не аналіз, це втеча. Ти не шукаєш правильного шляху, ти ховаєшся у потоках інформації, щоб уникнути моменту дії. Але всередині тебе вже давно є відповідь. Ти знаєш свій наступний крок. Знаєш звичку, яку потрібно прибрати. Знаєш справу, яку потрібно почати. Знаєш людину, з якою потрібно поговорити. Знаєш рішення, яке ти боїшся прийняти. Чому ти не робиш цього? А шум дає ілюзію, що ти працюєш над собою, хоча насправді просто уникаєш відповідальності. Тиша – це не відсутність звуків. Тиша – це відсутність втечі від себе. Сядь хоча б на 10 хвилин без телефону. Пройдися вулицею без музики. Закрий двері, вимкни екран і просто побудь із власними думками. Спочатку тобі стане неспокійно. Це нормально. Це ознака того, що ти давно не чув себе, а потім почне спливати щось дуже важливе. Не нові ідеї, не натхнення, а істина, яка сиділа в тобі завжди. Ти знаєш, що тобі робити далі. Людина, яка навчилася створювати тишу, стає небезпечно сильною, бо вона перестає залежати від чужих слів. Вона більше не шукає схвалення, не чекає знака, не просить дозволу. Вона не бігає між чужими думками, вона рухається за своєю. Світ завжди шумітиме, люди завжди говоритимуть, контент завжди заливатиме твою увагу. Але серед цього хаосу є одне місце, де звучить справжня відповідь – у тобі. І питання стоїть не в тому, чи знайдеш ти її. Питання в іншому – чи даси ти собі нарешті тишу, щоб почути її. Урок 8. Версія тебе, яка здасться сьогодні, завтра стане твоїм найбільшим ворогом. Є 2 версії тебе. Та, яка хоче здатися, і та, яка хоче стати сильнішою. І кожного разу, коли ти втомлений, розчарований, виснажений,
коли ти дивишся на шлях уперед і бачиш тільки довжину. Саме ці дві версії стають один навпроти одного. Одна каже: «Досить. Це занадто. Ти вже багато зробив. Зачекай. Візьми паузу. Життя якось само піде». І ця версія звучить ласкаво. Вона не кричить. Вона не агресивна. Вона лагідна, спокуслива, майже турботлива. Вона дає тобі миттєве полегшення, зняти напругу, не йти проти втоми, не дивитися в сторону страху. Але кожне її слово – це відкладене розчарування. Бо завтра ця ж версія скаже: «Чому ти знову здався?» І буде пізно щось пояснювати. Ти сам собі станеш суддею. Друга версія тебе говорить тихіше, але жорсткіше. Продовжуй. Ти вже пройшов занадто багато, щоб зупинятися тут. Ще один крок, ще один день, ще один ранок без капітуляції. Ця версія не дає полегшення зараз. Вона дає силу потім, і саме через це її важко слухати. Більшість людей капітулює не тому, що шлях був непідйомним, а тому, що їх збиває ілюзія, ніби немає прогресу, ніби занадто повільно, ніби надто важко, ніби ніхто не бачить, ніхто не цінує, ніхто не допоможе. Але ти повинен побачити одну жорстку істину. Ти ніколи не шкодуватимеш, що продовжив. Але ти завжди жалкуватимеш, що здався. Подумай про будь-яку річ у житті, яку ти довів до кінця. Нехай навіть маленьку. Чи шкодуєш ти, що не здався тоді? Навпаки, ти вдячний собі. Бо там, у цих маленьких перемогах, і народжується самоповага. А тепер згадай, що ти кинув. Ті проекти, ті звички, ті спроби, ті обіцянки перед собою. Вони досі відлунюють у тобі. Не голосно, але вперто. А що, якби я тоді не здався? Саме це і є найгірший вид болю. Біль нереалізованого потенціалу. Його не забути, його не перекрити нічим. Він тихо сидить у тобі і кожного разу нагадує, що ти міг більше. Стоїки вчили головному. Сила проявляється не в тому, щоб не відчувати втому, а в тому, щоб не дозволити втомі керувати твоїм життям. Епіктет говорив: доки ти відкладаєш, життя проходить. І це не просто шматок філософії, це реальність. Ти можеш почати знову. Можеш виправдати себе, можеш пробачити себе, але не можеш повернути день, у який ти здався. Вибір завжди один і той самий. Або ти підкріплюєш в собі слабку сторону, або сильну. І цей вибір ти робиш не раз у житті, а щодня. Коли ти стоїш перед моментом капітуляції, запитай себе: ким я хочу бути завтра? Тим, хто втік, чи тим, хто вистояв? Ти ближче, ніж думаєш. Завжди ближче, ніж здається в моменти втоми. Найчастіше люди зупиняються за кілька кроків до зламу, але не знають про це. І якби вони витримали трохи довше, все змінилось би. Ти можеш бути одним із них, а можеш бути тим, хто переходить межу. Пам'ятай, здаватися легко зараз, але дорого потім. Продовжувати важко зараз, але приносить свободу потім. І кожного разу, коли ти робиш вибір продовжувати, ти будуєш не просто прогрес, ти будуєш себе. Тепер усе зводиться до одного – не до філософії, не до символів, не до красивих слів, а до ранку. До того моменту, коли задзвонить будильник і в голові з'явиться знайоме. Потім – ще хвилину. Не сьогодні. Саме там вирішується все. Не на тренуванні, не під час мотивації, не під час планування, а в ту секунду, коли стара версія тебе хоче повернути контроль. Справжня зміна починається не тоді, коли ти мрієш, а тоді, коли ти встаєш, навіть коли не хочеться. Робиш, навіть коли немає сил. Йдеш, навіть коли не видно прогресу. Стоїцизм не про слова. Стоїцизм про вибір. І цей вибір завжди стоїть перед тобою в найпростішій формі. Встати чи відступити. Почати чи відкласти. Продовжити чи здатися. Життя не зміниться різко. Життя зміниться тоді, коли ти перестанеш брехати собі, що зробиш завтра. Завтра – вигадка. Є тільки зараз. І якщо ти дочитав це місце, це вже знак, що ти готовий.
Ти вже інший, ніж був 10 хвилин тому. Ти вже стоїш на порозі наступної версії себе. Залишилося зробити лише один рух. Один жест, який змінює все. Діяти. Не чекати дозволу. Не шукати ідеального моменту. Не повторювати старий сценарій. Просто встати і почати. І не зупинятися. Бо світ не буде чекати. Час не буде чекати. Твоє життя не буде чекати. Або ти береш контроль сьогодні, або проживеш ще один рік, схожий на попередній. Вибір простий – стати тим, ким ти був створений бути. Якщо ти готовий, напиши в коментарях «Я починаю і я не зупинюсь». Постав лайк, щоб просунути це відео іншим, хто зараз бореться з собою. Підпишись, ми будуємо спільноту людей, які роблять важкі речі. Тут ти не один. Тут росте сила. Тепер іди. Твій ранок чекає. Твоє нове життя теж.